Колишній керівник апарату Запорізької міської ради Роман Омельянович підозрюється в захопленні адміністративної будівлі та перешкоджанні депутатської діяльності. Справу розглядають в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя. У ході судового процесу розглянуті всі письмові докази. Сьогодні завершила опитування свідків. За даними слідства, колишній керівник апарату міської ради Роман Омельянович торік, 14 липня, пропустив до сесійної зали невідомих чоловіків, що заблокували роботу депутатів. Скажіть, будь ласка, чи було заблоковано роботу Запорізької міської ради чи виконкому міської ради в цей день? Ні, жодним чином. Це був звичайний робочий день, всі працювали по своїх містах, у кожного є службовий кабінет, і сесійна зала не заважала працювати виконкому. Будівля, вхід, вихід були заблоковані? Ні. Ну, я кажу, що спускались туди, там зробили, як наскільки пам'ятаю, окремий вихід для працівників, безперешкодно всі заходили до будівлі і виходили. Те, що сьогодні говорили в суді, це фактично створення штучної перешкоди в допуску депутату для здійснення своїх повноважень. Бо оті хлопці спортивної статури, агресивно налаштовані, які 14 липня 2021 року зайшли до міської ради, вони ж зайшли в сесійну залу і ніхто їм не перешкоджав. Ці молодики з пропискою з інших областей, які начебто в той день представляли громаду міста Запоріжжя, були організовано привезені на автобусах до приміщення міської ради. Цей день була призначена сесія міської ради? Відомо. Міським головою сесія була призначена на 19 або 20 липня. Так. А що взагалі ці люди хотіли, чи бачили? В них були це хуліганські якісь дії були, чи в них щось там, щось вони вимагали, якісь гасла в них були, що вони взагалі хотіли, якщо знаєте? Я особливо не пам'ятаю, але мені здається, щось вони там якісь політичні були. Запитання. Я, до прикладу, виступаючи потерпілою, не маю якогось упередженого ставлення до пана Емельяновича, жодним чином. Але я просто хочу, щоб організатори і всі причетні до цієї історії реально були притягнуті до відповідальності і понесли покарання, тому що безвідповідальність породжує ще більше зло. Нагадаємо, торік, 14 липня, за ініціативи 25 депутатів, мала відбутися позачергова сесія міськради. У той день сесійну залу заблокували невідомі особи. Чоловіки зайшли у залу в масках та зайняли місця депутатів та секретаря міськради. Юридичний відділ муніципалітету позачергове скликання сесії назвав незаконним. Депутатка Регіна Харченко подала заяву до суду щодо перешкоджання депутатської діяльності. Наступне засідання суду відбудеться 14 грудня, під час якого плануються дебати. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.